Привіт, дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд. Як бачите, я вирішила на них зосередити всі свої сили. І останнє відео на цьому каналі – це виключно книжкові огляди. Хотілося б, щоб їх було більше, але останнім часом так жарко, що немає сил взагалі щось робити, не кажучи вже про те, щоб готувати нові книжкові огляди. Але, до речі, я більше стала читати, що мене радує. І я думаю, що вже в найближчому майбутньому щось для вас цікавеньке підготую ще. А сьогодні ми з вами поговоримо про книжку, яку, скоріше за все, ви або прочитали, або багато про неї чули. Тому що пару років тому всі тільки й казали про «Спитайте Мієчку». Дуже багато я про неї чула, дуже багато позитивних відгуків. І саме через ці позитивні відгуки я бралась за цю книжку зі 100% впевненістю, що вона мені сподобається. І, мабуть, як це часто буває через мої завищувані очікування, вона не була прям аж такою ідеальною і неймовірною, як я думала. Але, менше з тим, я думаю, що це ідеальна книга, щоб взяти з собою у відпустку, влітку. Вона така дуже добра, атмосферна, душевна, невеличка зовсім, її можна прочитати буквально за пару днів, якщо не за вечір. Тому я думаю, що як варіант на відпустку ідеально, але є моменти, які мені не дуже сподобались. Є моменти, які мені сподобались, звичайно ж. Я не пошкодувала, що я її прочитала абсолютно. І зараз буду вам розказувати все по порядку. На початку книги ми знайомимося з двома сестрами, Мієчкою і Лілічкою, які їдуть до своєї бабусі в село. Вони називають це місце, цю хату, де живе їхня бабуся, шелтером для лузерів. Таким притулком, куди ти можеш в будь-який момент свого життя, коли тобі здається, що все пропало, ти не знаєш, куди рухатись далі і що робити, ти можеш туди приїхати, відпочити, і там ніби все твоє життя стає на паузу. І ось вони обидві вирішують поставити своє життя на паузу і поїхати до бабусі на все літо, щоб розібратися в собі, щоб побути просто в спокої і тиші, і повертаються в місця свого дитинства. До речі, чи варто казати, що це неймовірно гарна обкладинка? Я думаю, ви вже всі давно бачили і знаєте, бо більшість з тих, хто зараз дивиться це відео. Я хотіла купити собі цю книгу саме паперову, просто через обкладинку, бо вона неймовірно гарна. Як завжди, видавництво Старого Лева, напишіть мені, я хочу з вами співпрацювати. І ось вони приїжджають в це своє місце сили, місце, де пройшло їхнє дитинство, де раніше збиралося дуже багато родичів, вся велика родина, а зараз там живе лише їхня бабуся старенька, там хата, яка вже розвалюється, вона вся поросла якимись кущами, бур'янами. І це створює відповідну атмосферу, в яку ти зразу ж поринаєш разом з двома сестрами, які туди приїжджають. Дуже добре Євгенія Кузнєцова описує всю цю атмосферу, цю обстановку, яка відбувається в хаті, цей прекрасний літній вайб села. І у мене була ностальгія за, знаєте, чимось таким, чого в мене ніколи не було. У мене ніколи не було бабусі в селі, ніколи не приїжджала на літо до неї. Але мені завжди цього хотілося насправді. Ну, це не завжди, коли я вже підросла. Я думаю, як би класно було мати отакі спогади з дитинства, з села, бо якось, знаєте, з віком більше стало тягнути до такого життя ближче до природи, подалі від міста, особливо влітку, коли неймовірна спека. І ось у мене були ці ностальгійні відчуття за тим, що я ніколи сама не переживала, але пережила ніби разом з героями цієї книги, і за це вона мені дуже сподобалась. Це і правда дуже душевно, дуже тепло, і це прекрасна родинна історія. Там, окрім двох сестер і їхньої бабусі, є ще декілька персонажів, які приїжджають на літо в цей будинок. Це двоюрідна сестра Лілічки і Мієчки, це їхня мама і дочка колишнього чоловіка Лілічки, який підкидає її Лілічці, власне, і залишає її на все літо з нею, що було дуже несподівано для всіх, але ця мала теж прекрасно вписується в їхню родину, і виходить, що це таке покоління жінок там, від 92 до 3 чи 5 років. Я вже не пам'ятаю, скільки там було наймолодші, але це таке, от знаєте, жіноче царство. Тут насправді доволі багато йдеться про чоловіків, але вони скоріше такі побічні персонажі і не настільки важливі для сюжету.
От, і насправді більше чоловіків там не те, щоб дуже позитивні персонажі. І я не скажу, що і жінки тут суто позитивні персонажки. Вони, знаєте, такі реальні люди. Ти не відчуваєш, я принаймні не відчувала до них ніякої особливої приязні. В деяких моментах мене дратували якісь їхні вчинки або якісь їхні вислови. І я не можу сказати, що це на 100% такі дуже лайкабл персонажки. У них є свої трагани, свої якісь загони, свої погляди на життя, які, можливо, не завжди з моїми збігаються. Коротше, реальні люди, реальні жінки, що теж класно, бо я завжди це ціную в книжках, коли автори або авторки можуть зобразити персонажів такими справжніми, як, власне, справжніх людей. І це завжди цікавіше, насправді, читати. Що мені особливо сподобалось в стосунках між персонажами, це які гарні стосунки у Мієчки з Лілічкою. І це такі, знаєте, хороші сестринські стосунки, коли ви одна одну підтримуєте, коли ви завжди готові поговорити, готові прийти на допомогу. І це мені нагадує мої стосунки з сестрою, які я дуже ціную. І приємно було прочитати про щось таке схоже, коли є дві сестри, які люблять одна одну, які завжди одна одну підтримують, і вони така команда. Що мені ще сподобалось, це те, як Євгенія Кузнєцова в кожну свою книжку так може ненав'язливо вплести ідею про те, що росіяни мразі, про те, що вони не брати. Вона зробила це в «Драбині», огляд на яку я робила не так давно, до речі, можете отут його знайти, чи отут десь буде посилання. Мені тоді це дуже сподобалось. Але «Драбина» написана вже під час повномасштабної війни, «Мієчка» написана ще в 2020 чи 2021 році. І виходить, що Євгенія Кузнєцова хейтила русню і вже розуміла, хто це, ще до того, як це стало мейнстрімом. Дуже я це зацінила і в цій книзі теж. Приємно про таке читати. Знаєте, це ніби така легка книга на літо, але от там десь на бекграунді, може, у когось і відкладеться, що росіяни нам не друзі, і що це люди, яких краще уникати, остерігатися, і що це люди, які, блін, в кожну щілинку пролізуть, і в абсолютно неочікуваних життєвих ситуаціях ти можеш з ними стикнутись, коли ти цього найменше очікуєш. Тавтологія якась вийшла, да? За це величезний респект, так само, як і в «Драбині». Тут це зроблено дуже ненав'язливо, так, як має бути. От це просто факт. Це не щоб переконати когось, це не якась суперечка або дискусія, це просто факт. Росіяни жахливі. Це те, що мені сподобалось в цій книзі. Але є якісь такі моменти, які мене спантеличували і не дали мені бути настільки в захваті від цієї книги, як я думала, я буду. Вона мені сподобалась. Я її швидко прочитала, вона легко читається, але були якісь моменти, коли я думала, щось не так, щось мені от не на 100% подобається. Я дивилась коментарі Євгенії Кузнєцової видавництву «Старого Лева», вона розказувала про цю книгу, це невеличке відео на Ютубі. Вона сказала, що коли її питають, чому треба прочитати цю книгу, вона завжди каже, що як мінімум тому, що ця книга дуже добре написана. І я спочатку подумала, що це дуже смілива заява, така самовпевнена, але це може бути правдою. Потім я подумала, що для мене, насправді, я б не сказала, що ця книга прям дуже добре написана. Там є такі моменти, які мені не дуже подобались. Наприклад, там дуже багато описів того, в що одягнена та чи інша героїня. Це для мене було ніби зайвим, я не могла зрозуміти, навіщо так детально зосереджуватись на цьому. Я не можу сказати, що це дуже погано і що це було не цікаво читати, але просто в якийсь момент цього стало забагато, і та я думала, що це вже трохи зайве. Якось там дивні діалоги іноді бували. І от я не можу сказати, що ця книга прям класно дуже написана. Прям вау. Мені насправді більше сподобалось, як написана «Драбина», і мені більше сподобалось, напевно, як там розкриті персонажі. Можливо, просто тому, що «Драбина» більша, і там більше часу було, щоб їх розкрити. Але поки що «Драбина» — це мій фаворит, що значить, що Євгенія Кузнєцова розвивається, і вона краще і краще пише. По «Драбині» — це вже її друга книга. Але про «Мієчку» я не можу сказати, що вона прям
дуже класно написано, прям вау, супер, я в захваті. Ще мене трохи розчарував кінець книги через один факт, який мені прям дуже не сподобався, і аж мене трошечки навіть розізлив. Цей момент стосується одного такого дуже questionable життєвого вибору однієї з героїнь. Я до кінця не зрозуміла взагалі, що цим хотіла нам сказати Євгенія Кузнєцова. Я не можу вам сказати, що це, бо це буде великий спойлер. Але мене це трохи роздратувало, якщо чесно. Тому для мене кінцівка, якою би вона не була хорошою, теплою, і, в принципі, можна сказати, що це хеппі-енд, один був момент, який мені прям дуже не сподобався. Незважаючи на деякі негативні моменти, я не шкодую, що я цю книгу прочитала. Як я вже казала, це ідеальний формат, щоб прочитати колись у відпустці, чи навіть за одну поїздку в потязі, якщо ви кудись довго їдете. Невеличка книжка, легко, швидко читається. Можу радити. І хоча у мене немає якогось безумовного захвату від цього твору, як був у деяких моїх друзів і знайомих, які прочитали цю книгу, я все одно ставлю великий плюс цій книзі за атмосферу, за вайб літнього села. Це якось так дуже комфортно було читати, незважаючи на те, що героїні проходять через якісь такі життєві турбулентності, там у них багато своїх якихось проблем, все одно вони повертаються в цю свою тиху гавань, в це своє місце, де можна ніби перезарядитись і відпочити від проблем життєвих. І так воно і є. Там є багато таких дуже душевних і теплих моментів родинних. І я за це не можу не похвалити цю книгу. Оце мені прям дуже сподобалось. Завершуючи цей огляд, скажу, що я не шкодую взагалі, що я цю книгу прочитала. Я з задоволенням буду читати і наступні книги Євгенії Кузнєцової. Я прям вже очікую на них. І мені прям цікаво, що вона наступне напише. Я обов'язково собі куплю цю книгу, якщо тим більше вона буде така сама красива, як «Спитайте Мієчку» або «Драбина». Мені прям дуже подобаються ці дизайни. Якщо ви читали цю книгу, то, звичайно, чекаю на вас в коментарях. Напишіть, розкажіть, які ваші враження. Буде, як завжди, цікаво обговорити. Не забудьте поставити цьому відео палець вгору, якщо воно вам сподобалось. І до нових зустрічей. Па-па! Дякую за перегляд, не пам'ятаю, що я сказала. Дякую за перегляд. Па-па!